по Державній фіскальній службі. Значить, призначене нове керівництво Державної фіскальної служби України. Державній фіскальній службі дано 3 місяці на те, щоб навести порядок в системі оподаткування. Перше – це закрити податкові ями. Друге – навести порядок на митниці. І, до речі, на митниці там людина з міжнародним дипломом і з дуже гарним рекордом. І третє – це вирішити проблему податкової міліції. Нагадаю, що минулий уряд і цей уряд ми пропонували ліквідувати податкову міліцію і перевести податкову міліцію в орган цивільного розслідування податкових злочинів. І тому я ще раз на цьому наполягаю, що ця реформа повинна бути проведена. Щодо того, яке роль і місце Державної фіскальної служби, то це роль і місце передбачено нашою програмою реформування податкової служби в цілому. Вважаю, що Державна фіскальна служба повинна стати частиною Міністерства фінансів України. Ми зараз опрацьовуємо остаточний варіант реформування, і цей варіант обговорюємо з нашими міжнародними кредиторами.